Швидке відновлення економіки у післякризовій Україні про це вже почали говорити в уряді. Варіанти дистанційної праці, переведення підприємств та організації на меншу потужність, але не повна їх зупинка. Таким чином буде значно легше відновити роботу в повному обсязі вже після завершення карантину. Під час кризи економіка має працювати. Так, певні підприємства мають бути і вже зупинені для карантину і не поширення вірусу. Але масова зупинка підприємств державою це самогубство для економіки. На підприємствах працюють люди, вони утримують зарплати, за які вони живуть. Підприємства платять податки і наповнюють бюджет, з яких платять пенсії і зарплати бюджетникам. За словами Тимофія Милованова, є багато варіантів роботи під час кризи. Один з них переведення робітників підприємств та організації на дистанційну роботу. У разі, якщо такий перехід неможливий, закривати підприємство не варіант. Алгоритм дій наступний. Можна привести підприємства та організації на меншу потужність, щоб працювало значно менше робітників і були знижені ризики розповсюдження вірусу. Тоді підприємства не будуть повністю зупинятися. Працівники будуть отримувати частину зарплати, будуть платитися певні податки. Екс-урядовець резюмує швидкість та якість відновлення економіки головний виклик для нового кабінету міністрів України. Ілля Колтунов та Ігор Луханін. Харківські звісті.